кар'єра Циньгана закінчилася так само швидко, як і розпочалася. В кінці минулого року він став одним із наймолодших міністрів закордонних справ Китаю. Його призначив особисто лідер країни Сі Цзіньпін. Він викликав Гана з Вашингтона, де той працював послом Китаю. За 7 місяців Ган став чи не найвідомішим китайським політиком і працював начебто без жодних претензій з боку комуністичного керівництва. А потім просто зник. Цікаво, що востаннє його бачили під час зустрічі із російським заступником міністра закордонних справ у Пекіні. Чим завинив міністр, залишається лише гадати. У соцмережах активно ширяться чутки про роман Гана із відомою китайською телеведучою, але більш вірогідним все-таки називають політичний прокол. Ходять чутки про позашлюбні стосунки, ходять чутки про фракційні міжособиці в політбюро, в керівництві партії. Ходять чутки про рівень компетенції. Він, зрештою, не мав достатньо досвіду у дипломатії до того, як отримав цю посаду. Отже, усі ці причини можливі, але всі вони також і неможливі. Нереально знати напевне. Вже понад місяць Циньган не з'являється на публіці. Він пропустив ряд доволі важливих зустрічей. А міністр закордонних справ Великої Британії навіть скасував свій візит до Пекіна на цьому тлі. Спочатку відсутність Гана в уряді пояснювали проблемами зі здоров'ям. А потім перестали пояснювати взагалі. Просто видалили всі згадки про нього з урядового сайту і призначили йому заміну. Наступником Гана став його попередник Ван Ї. Він був міністром закордонних справ з 2013 до кінця 2022 року. І аналітики кажуть, що його призначення – рішення тимчасове, поки не знайдуть гідну заміну. Така собі демонстрація, що все під контролем. Бо ж на Заході тут же заговорили про проблеми китайської дипломатії та внутрішні чвари у верхівці КПК. Я вважаю, що передбачуваність і прозорість є дуже важливими для регулярних діалогів і зміцнення довіри між націями. І вони важливі для міжнародної співпраці. І такі перипетії з керівництвом закордонних відносин зовсім не личить другої на державі світу. Тим не менше, США прагнутимуть якнайшвидше врегулювати це питання і забути цю ситуацію. Тому що, звісно, вони сподіваються на якесь рішення, яке ближче залучить Китай у Східній Європі, в Україні та в змаганні з Росією. Але подивимося. І хоча зникнення міністра набуло розголосу і в Китаї, і за його межами, це зовсім не унікальна ситуація. Високопоставлені чиновники в країні пропадали і раніше. Зазвичай вони знаходяться разом зі звинувачуваннями у кримінальних справах. Але бувало й таке, що після зникнення політики поверталися до роботи без жодних пояснень, наче нічого й не було. Китайська політика ніколи не могла похизуватися прозорістю та підзвітністю. Втім, хто очолює Міністерство закордонних справ, не так вже й важливо. Бо в Китаї зовнішню політику визначає не очільник МЗС, а комуністична партія. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.